Серед цих школярів – переможці предметних олімпіад, спортивних змагань, мистецьких конкурсів. Окрім визнання, нині у них з'явився ще один стимул для подальших успіхів – щомісячні стипендії. Фінансову підтримку від міської ради отримали 40 старанних учнів Івано-Франківська. Це вихованці позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, а також студенти вузів першого-другого рівнів акредитації. Торік міськрада збільшила кількість стипендіатів удвічі. Тут переконані, обдарована молодь на це заслуговує, адже підвищує авторитет міста. Премія надається не тільки там дітям, які знають добре математику чи добре історію, але і спортсменам, і тим, хто гарно танцює, і тим, хто має гарні здобутки в різних сферах. Це сприяє підвищенню авторитету освіти в нашому місті і свідчить про те, що які талановиті у нас діти. Щорічно у місті Івано-Франківську визначається 40 кращих учнів, які за результатами навчання, виховної роботи, спортивних досягнень, мистецьких досягнень можуть отримувати дану стипендію. Цьогоріч на 40 стипендіатів претендувало 48 претендентів. Щомісяця стипендіати отримуватимуть по 500 гривень, випускники вдвічі більше. Оскільки власного заробітку поки що немає, це неабияка допомога, зізнаються учні. Запевняють, витрачатимуть фінансові надходження з користю. Надії ж, насправді, потреба є в кожного, але нагальних немає. Уляна Павлучинська – дев'ятикласниця української гімназії номер 1. Цього року й вона серед щасливців-стипендіатів. Ділиться власними досягненнями, а між тим – секретами успіхів у навчанні. Я призер 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з історії. У мене перше місце. Також 4-го етапу олімпіади з української мови і літератури – 2-е місце. І 3-го етапу конкурсу Шевченка – 3-е місце. Мені це дуже подобається. Це дуже великий плюс до саморозвитку. І я вважаю, що перш за все варто навчитися отримувати від цього задоволення. І тоді прийде стимул і, відповідно, обов'язково чекатиме успіх. А от кому не потрібно порад, то це восьмокласнику першої спеціалізованої школи Володимиру Врюкалу. Цього юнака у шкільному колективі називають диво-дитиною. Він один із кращих учнів в Україні за досягненнями у навчанні та позакласній діяльності. Його сильна сторона – математика. Та не лише. Володимир ще й юний винахідник. Окремий проект, який я розробляв на першому підлітковому хакатоні. Моя команда зробила спеціальний конвертер валют, який при наводженні камери на цінник або на чек, ти можеш отримати ціну в доларах, в євро або в іншій валюті по актуальному курсу Нацбанку. Навіть інтуристи, які приїжджають у нашу країну, вони не дуже вивчають курс країн. Ну, звичайно, початково якісь знання вони мають, який приблизно курс, але якщо їм потрібно там знати, скільки це приблизно буде у валюті їхньої країни, ось вони можуть таким чином дуже просто і швидко дізнатися. Вперше цього року премії міського голови отримали й 10 найкращих івано-франківських вчителів з нагоди Дня міста. Також міська рада має намір впровадити стипендії для місцевих спортсменів. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.